Вітаю всіх, хто до нас приєднався. Ви дивитесь новини. Сьогодні в Тернополі стартує 26-й міжнародний меморіал пам'яті тренера Богдана Стібайла з вільної боротьби серед юнаків та дівчат 2002-2010 років народження. Змагання розпочнуться об 11-й годині у спортзалі Тернопільського національного педагогічного університету. Очікуємо близько 300 учасників з Польщі, Угорщини, Молдови, Білорусі і майже з усіх куточків України. 3 листопада початок об 11-й годині буде офіційне відкриття змагань. І після чого розпочнуться сутички турніру кущові. І в неділю з 10-ї години вже будуть півфінальні та фінальні сутички змагань. Після чого буде офіційне нагородження турніру та закриття спортивного заходу. В арт-галереї «Бункермуз» триває біла виставка двох художниць – Анастасії Кулік з Вінниці та Дар'ї Текуч з Києва. На ній експонують 30 картин, які розповідають про боротьбу світла і тіні, каже арт-директор галереї «Бункермузу» Марія Юрчак. Зазначу, виставку відкрили вчора о 19-й годині. Як це було, бачив наш кореспондент Тарас Бурак. Це арт-галерея «Бункермуз». Тут сьогодні о 19-й годині відкрили білу виставку двох авторів – Анастасії Кулік з Вінниці та Дар'ї Текуч з Києва. Як обирали назву для виставки, розповідає Анастасія Кулік, яка представила на експозиції 13 авторських робіт. У мене це виходить як колір тла. В дашених роботах це колір, який робить форму. Ось, і це певне щось, що об'єднує абсолютно всі роботи. Тобто, якщо тематично вибирати, то, можливо, там десь не підходить, там більше підходить. Це, яке ідеально підходить під всі роботи. Це роботи про чистоту, про спокій якийсь, про пошук кожної людини чогось світлого, що є всередині кожної людини з нас. Але це як більше таке розкладення по різним сюжетам. В роботах багато простору і червоний мак. Художниця Дар'я Текуч представила 17 робіт. Пише білими фарбами на чорному тлі. Для них натхненням були фотографії НАСА, які для мене, ну, щось таке, що чіпляє зсередини, щось тут, те, що не можу пояснити. Мені дуже подобаються гуашеві білила. Я беру чорний як першу причину темряви. Я беру найтемніше, що є у нашому світі, і я малюю одразу світлом. Мені подобається є начебто створювати вікно у світло. Я малюю світлом зсередини, щоб воно світилося на людей. На відкриття виставки прийшли 20 тернополян. Виставка дуже світла, одночасно темна, якась така протилежна. З така якась абстрактна, без конкретної. Одразу проглядаючись якоїсь сюжетної лінії. Біла виставка експонувалася у Києві. У Тернополі вона діятиме до 22 листопада. Тарас Бурак, Андрій Прокопів. Новини. Це вся інформація на цю годину. Більше про події дня вам розповість моя колега Марія Котенко о 19-й годині. Я прощаюся з вами і бажаю вам вдалого продовження суботнього дня.